Добрий день, Володимир Михайлович, вітаємо. Раді знову бачити в нашій студії. Як почуваєтесь? Як настрій? От ті рани, от ті шрами, вони заживають трошки? Я намагаюся не звертати на них уваги і створювати настрій. Ну, про це все ми будемо говорити сьогодні в рамках нашого проєкту. Прошу, проходьте. Я в боргу перед тими, у кого менше можливостей, кому менше пощастило, ніж мені. Це слова, які любить час від часу повторювати Володимир Литвин. Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ну, а хто не знає Володимира Михайловича Литвина, народного депутата України, кількох скликань, двічі голови Верховної Ради України, героя України, доктора історичних наук, професора. Володимир Михайлович сьогодні гість нашого ефіру. Вітаю вас. Доброго здоров'я. Володимире Михайловичу. Ну і єдине, що хотіла б ще додати, що експерти вважають Володимира Литвина одним із політиків, найближчим до народу, а засоби масової інформації називають одним із найінтелігентніших українських політиків. Ви кажете, переживаєте вболіваннях за тих, кому менше пощастило, ніж вам. Але свого часу, коли ви на маніфестаціях у студентські роки йшли з портретами лідерів, ви теж заздрили їм. Але ж якось вибилися в люди. Я думав, що потрібно було оцим людям, щоб вони стали тим, ким вони стали. Це спонукало мене багато читати, вивчати біографії, хоча в той період вони були правильними. Не можна було відчути, чим людина жила, чому вона стала тим, ким стала, чому вона в потрібний час опинилася в потрібному місці. Да. І, звичайно, оця література, можливо, саме виховання, сама атмосфера, вона спонукала сільських дітлахів, хлопчаків до того, щоб турувати собі дорогу в житті. Хоча мріємо, я обмежувалась тоді тим, щоб працювати в школі, в районному... Викладати історію, напевно. Так, в районному центрі. Оскільки в дитинстві провів в селі, доріг не було, світла не було. Резинові чоботи, ферма, гній, силос, жом. Зараз навіть таких слів не знають. І мені, звичайно, хотілося вирватися на асфальт, але так трапилось, що тоді, як пам'ятають старші, система була планова, місця були заповнені. І коли я просив, щоб мені дали виклик з міста Новоград-Волинського, що на Житомирщині, сказали, що немає вакансії. Я повернувся в Київ. Навчався в аспірантурі, в докторантурі і так прижився в Києві, хоча душа моя там. Ми з вами земляки і проблеми Житомирщини, і я знаю, а тим паче ви, оскільки, як кажуть, живете в окрузі, аби допомогти людям. І дійсно, коли приїжджаєш туди, в свій Радомишльський район, справді, люди атакують, люди ставлять запитання, люди бідкаються, люди жаліються. Іноді такі запитання, що просто не знаєш, як допомогти, чим зарадити. Добре, що ваші земляки мають такого Володимира Литвина, який може допомогти. Проблеми вони однакові. І на Житомирщині, і на Вінниччині, Черкащині. Але сьогодні я хотіла, щоб ми з вами поговорили з проєкцією саме на проблеми вашого села, вашого округу. От чим зайняті люди зараз в Слободі Романівській? Скільки їх там залишилось? У мене в селі вже залишається менше і менше людей. Я, коли приходжу до матері, їй за 90 років вже, і
після того, коли запитає, як її здоров'я. Друге питання, як правило, в нас вже стало традиційним. Хто помер? Не хто народився, а хто помер. І ви знаєте, там залишається 300 людей, а коли йдеш вулицею і бачиш, стоять хати пустки. Пустки. Так. Воно серце кров'ю обливається. Я згадую дитинство, особливо весна, коли цвіли садки, коли вишень було багато. Знаєте, така мальовничість. І довкола бджоли роїлися. Да. Село жило. Я намагаюся підтримувати своє село. Проблеми одвічні у нас. Це пенсії жалюгідні. Ви знаєте, мені до болю було прикро, коли я виявив записник батька, де він писав кожного місяця, скільки він отримує. Коли він пише: Міша 1400, Голька, мама, тобто Оля, мама, да, Ольга Андріївна, да, 1300. І вони це складали, ці гроші, бо приїдуть правнуки, онуки, приїдуть правнуки, онуки, і треба їх прийняти. Добре, що ми можемо надати і надавали, і надаємо підтримку своїм батькам. Батька вже, правда, немає, але багато таких, що самі животіють. Оце болі, проблема. Щоб хтось допоміг копійчиною. Оце проблема. Проблема здоров'я. Люди просто вимирають. От я приведу такий промовистий факт. Я зараз проаналізував, за 4,5 роки я отримав під час перебування на окрузі на адресу Верховної Ради майже 9 тисяч листів і звернень. Із них 95% пов'язані з проблемою здоров'я. Що найбільше – це захворювання на рак, серцево-судинне захворювання. Да? Проблема суглобів, проблема зору. І я ось з цієї кількості заяв і звернень, десь майже 1700 людей, це ті, коли я відчував, що вже безвихідь, стіна, телефонував Інституту Академії медичних наук. І, напевно, до батечка просили, аби прийняли людей? Просив, да, допомогли? В селі інколи кажуть, я відпрацюю, да, я відтанцюю, вибачте за жаргонне слово. Прийміть цю людину, їй нема чим заплатити. У неї альтернатива одна. Якщо не допоможеш, треба тоді шукати домовину. Це звучить страшно, але це так. І от так не можна ставитися до людей. Бо, розумієте, будь-які люди, які у владі, вони стають циніками. Але є межа, за яку ти не можеш заступати, бо ти втрачаєш людську подобу. От один із таких показових прикладів. В Ємільчинському районі фермер чи підприємець, як завгодно назвіть його, обробляв поля з допомогою гелікоптера. І так їх обробив, що вбив присадибні ділянки, люди почали хворіти, виникають проблеми з водою і таке інше. І до кого волати людям? До кого кричати? Хто прийде на допомогу? Доводиться от займатися такими питаннями. Мені приходять на думку слова Тараса Шевченка. Якби ви знали паничі, де люди плачуть живучи, то ви елегі не творили і марно Бога не хвалили. От що ви хвалите, мене виникає питання. Про те, що люди тотально збідніли за ці останні 5 років. Що ви хвалите, що люди масово вимирають? Чи ви не отримуєте заяв і звернень від людей? Ви, очевидно, не ходите, заховавшись у партійні списки, і не спілкуєтесь з людьми. Чому ви радієте? Тому що вбити за останні 5 років остаточно дороги, і люди живуть в резерваціях.
дивлячись, я людям кажу, а давайте будемо дивитися, кому ви землю віддаєте, що це за людина. Бо в багатьох випадках це зайди, яких нічого не пов'язує із Поліським краєм, які просто як плантатори намагаються висмоктати з цієї землі так, все. Так. Ось така проблема. Забруднення річок Хомора і Случ. Відбувається процес масового шукання людей, яким не платять за здане молоко. Це, зокрема, можна бачити в Баранівському районі Житомирської області. Куди б не звертався з цього приводу народний депутат і люди, відповідь одна – йдіть до суду. Виникає питання, навіщо тоді влада? Або ще одне питання. Вдумайтесь, в Пулинському районі, власне, в селищі Пулин, раніше це Червоноармійськ, куб води для людей коштує 89 гривень. Куб води. Якщо сім'я, там, дітей мають молоді, 3-5 людей, а якщо навіть по одному кубу, скільки це треба заплатити їм за воду? От б'юся, займаюсь разом з людьми. Зменшили на 12%. Це при тому, що зменшили на 12%. Окреме питання якості води. Я зрозумів, що треба прийняти рішення на центральному рівні. Зараз підготував і вніс законопроект про дотацію вирівнювання на користування водою. Адже, зверніть увагу, по всій країні мінімальна пенсія однакова. Але одні люди платять там, по 20, по 15, у Києві там в 4 рази виходить, що дешевше куб води, да? А людина, яка проживає в сільській місцевості, яка занедбана, закинута, вона повинна платити таку суму грошей. Тобто сплачують всі однаково, по середньому по країні, а інше хай держава забирає на себе. Вона ж відповідальна за виконання всіх соціальних зобов'язань. І взагалі, за великим рахунком, для мене от головна ідея – це прийняття програми пріоритетного розвитку Полісся. В тому числі, щоб відтворити те, що є притаманним для Полісся, да? Вирішити проблеми всі Полісся. Бо, як правило, Полісся завжди було обійдено. Там найсмирніші, найпокірніші, найлояльніші для влади живуть, працюють і страждають люди. Розумієте, оці проблеми аж кричать, і коли ти говориш про них, приїжджаєш, доносить цей крик, повірте, воно тут на серці все лягає в тебе, доносить цей крик, на тебе так дивляться порожніми очима і кажуть, не заважай нам робити реформи, не заважай нам робити реформи. Я боюсь, що при такому підході держави вчителі масово відмовляться приступати до роботи з початком нового навчального року. Чому? Закон, стаття 61 про освіту, що заробітна плата має складати 3 мінімальних зарплати, не виконується. Кажуть, що ми в 23-му році на це подумаємо. Да? Кажемо, дайте, щоб ми виплатили прожитковий мінімум. А це ж, розумієте, різниця як мінімум двічі. Раніше доплата була до 30% за престижність праці вихователів, учителів. Зараз практично відмінили. У кращому випадку в окремих районах, які мають доходи, це може бути 5%. Підготовлений лежить законопроект, пройшов комітет. Я ходжу, збираю підписи серед лідерів фракцій, що прийняли на фініші оцієї Верховної Ради закон, який передбачав обов'язково не менше 30%. Кажуть, немає коштів. Кошти є, хай менше на адміністративний апарат утримання виділяють. Але ж там пропонується в законі записати, що це пріоритетно. Спочатку норму цю виконайте, а потім вже далі діліть кошти. Думаю, що, можливо, і вдасться його пробити, бо вчителі знаходяться в такому упослідженому стані. А в нас цитують, хто виграє війни, хто перемагає – вчителі.
І це правда, що коли ви приїжджаєте з дому, а я так називаю саме батьківщину, бо то дім, який залишається назавжди, ви хворієте від того. У вас болить душа, болить серце. Від побаченого і почутого. Да, і я намагаюсь зараз, щоб це не передалося моїй матері. Вона за жодних обставин і аргументів не хоче полишати цю батьківську оселю. Сказала, я буду тут. Ви знаєте, це коли ти от відчуваєш, бо ми, коли нам погано, ми всі однакові. Коли нам добре, ми всі різні. От уявіть собі, там в день може бути 7-10 зустрічей. І коли люди приходять, і ти відчуваєш, що людей відчаю, в них нікого немає. І вони тобі ж адресують всі свої невдоволення, бо ніхто ж до них не приходить. Ви розумієте, зараз... Кому ж вони розкажуть? Да, формально існують районні адміністрації, районні ради. Але справа в тім, коли створили ОТГ, їм нема чим займатися. Вони собі шукають роботу, як сказав один мені керівник району. Якщо мене не покличуть в якусь громаду на якісь заходи, то мені немає куди піти. То ви прийміть рішення. Або ОТГ, або райони. Давайте зменшимо видатки на все це. А коли приїжджаєш, от, мати передає мені листи, вже люди принесли. Да? Приходять там. У кожному районі, де я працюю, є приймальні. Там люди. Вони мені не в Києві чай подають, а вони працюють в кожному районі. Вони приймають людей. Знаєте, я вважаю, що в гарному розумінні цього слова депутат – це зв'язковий між владою і народом. Він повинен доносити, чим живуть люди, що не працює і що треба зробити, щоб країна нормально себе почувала. Володимир Михайлович, от коли ви приїжджаєте до себе додому, в першу чергу куди ви йдете? Це в хату, це на город, це в садок. От я, наприклад, коли приїжджаю на свою рідну Житомирщину, батьківщину, я відразу йду в садок. Ну, я спочатку підходжу до криниці. Напитися води. Відчиняю, дивлюсь, скільки води, яка вода. Витягую відро води. П'ю цю воду. Після того йду на город. Бо не дивлячись на те, що мати ходить, спираючись на дві палки, вона дуже переживає, щоб на городі було все по-людськи, як у нас кажуть. А після того починаю стукати, дзвонити, бо зараз таке життя. Батьківська хата на околиці села. Раніше ніхто нічого не замикав. Зараз навіть день. Ми наказуємо матері, що вона зачиняла двері. Раніше, коли я приїздив і бачив, біля дверей стоїть патичок, як в нас називають, віничок, це означає, що в хаті нікого немає. Що мати або в ланці, в полі, або на городі. І вже знав приблизно, де її можна відшукати, бо батько завжди був на фермі. От. Зараз живності немає. Раніше першочергово заходив до коня. Батько дуже любив коней, страшенно любив коней. А в останні роки він вже не міг їх тримати. І що було, знаєте, для мене так складно, коли вже ховали батька, я попросив сусіда, щоб він вивів коня. І кінь прихилив передні ноги перед домовиною. Тварина, але відчуває. Да.
захожу, пустка. О. А до батька навідуєтесь часто? Обов'язково. Йдете до нього як і на сповідь? Розповідаю йому. Питаю. І думками просите поради? Запитуєте поради? Обов'язково. Наливаємо чарочку горілки. Шматочок хліба кладу. Так. Справа в тім, що ми ж батьками. Ці всі діти не приділяють уваги. І коли він просив мене, коли я заїжджав, а в мене там зустрічі розплановано, люти. Я йому кажу, тату, потім поговоримо. А він наче відчував останній місяць, весь час казав мені, давай поговоримо. Не поговорив. Все, я не буду в емоції впадати. Бо... Ви у селі збудували храм. От як виникла ця ідея? У вашому селі була колись церква? Була, але потім був такий період нашої історії, коли знищували церкви, що показував в сусідніх селах. І знаєте, люди розповідають, що ті, хто там найбільшу активність демонстрував, дзвони скидав, хрести скидав, життя з ними обійшлося немилосердно. Як правило, вони всі пішли з різних причин, там рано життя. А як ця ідея виникла? Сусідки, як правило, ви знаєте, чоловіки йдуть раніше життя, жінки залишаються. От ми з ними якось вони у матері зібралися. Я сказав, давайте побудуємо церкву. Не вірили. Не вірили. Але ми її зробили. Я пам'ятаю, як закладали перший камінь. Скільки людей було багато, потім освячували. Таке освячував емоційне піднесення в селі. Да, покійний блаженніший Володимир. Після того збудували церкву там, де батьки дружини. Це Миронівський район Київської області. Зараз вона також працює. І в багатьох містах і селах, і селищах. Справа в тім, що, ви знаєте, я спостерігаю, як молоді люди з дітьми, вони йдуть до церкви, от Феофанії, щонеділі, багато людей, коли люди читають символ віри. Мені приємно, коли дітки маленькі знають вже деякі молитви, мені дуже приємно. Я б не сказав би, що я там такий несамовитий віруючий, але я не можу зрадити матері, батька, своїх там дідів, бабів. Вони виросли в такій атмосфері. От в атмосфері віри, я вважаю, що це була атмосфера духовності. Така сувора, сільська, от, без якої, мені бачиться, людина не може жити. Якщо ні в що не вірити, навіщо тоді жити? Коли ви приходите до храму, які думки виникають, коли ви читаєте ту молитву, якої свого часу вчила вас мати, вчила ставати до молитви? Ви знаєте, завжди в пам'яті постає наш дім, наша оселя, особливо на свята, все прибрано, доріжки. І мати ставить нас на молитву, на коліна, на тебе дивляться лика святих. Був такий період, коли їх не було в оселі на горищі, коли боротьба була із релігією. І я подумки згадую всіх тих людей, з якими пересікалось моє життя, починаючи з моїх дідів, бабів, да, і закінчуючи моїми товаришами, моїми однокурсниками, які пішли із життя. Я згадую, коли ставлю свічки за упокій кожного по прізвищу.
кожного. Прошу добра моїй сім'ї, моїм дітям, здоров'я матері, здоров'я матері моєї дружини, дружині. Тобто те, що робить звичайна людина. Бо якщо не вірити, ви знаєте, в свій час я просив Бога, щоб в мене були онуки. І це правда? Я десь читала, що саме виходили в Феофанії до храму і просили, молили Бога, аби були внуки. Да. І вималили? Я думаю, що сьогодні Бог, четверо виявляється. Так, да, Бог почув. Сьогодні в мене четверо онуків. Це моя втіха, це моя віра, це моя надія, що наш рід буде продовжений, що вони будуть гідними. Тим більше серед них є і Володимир. Так. Да. Я вдячний сину, що вони дали ім'я таке, нарекли Володимиром. Ну, а один з них названий на честь вашого сина, Іван. Да. Я скажу вам чесно, подумки думав, може донька ще назве Володимиром, а мені син написав Іван. Вже все вирішено. Я також радів. Також радів. А і так ще Поліна і Стефанія. Ну, але час у вас є бачити з ними? Я пам'ятаю, що під час нашої минулої зустрічі, як ви емоційно задоволенням розказували, як ви годуєте Поліну, як ви пеленали навіть і вчили цьому своїх дітей. Було таке. Зараз вже обійшлися без вашої допомоги? Зараз виявляється, що вже пеленати не потрібно. От. Зараз вони живуть зовсім інакше, хоча я ті звичаї пам'ятаю від батьків, які були від бабусь наших передані. І інколи, що так діти не бачили, намагаюся підказати? Да, щось в цьому плані зробити, особливо, коли дитина спинається на ноги. На ноги, да. І? Треба або ніж, або ножиці, коли провести так, розрізати ті умовні пута, які тримають дитину. Повірте, допомагає. Спрацювало? Спрацьовує. І що ваші діти були здивовані? Ну, скажімо, коли на нас з дружиною залишили Поліну на 3 дні, коли вони повернулися, дитина вже дибала, вже бігла. Вже бігла на зустріч батькам. Вже бігла і падала. Бо діти, коли стають на ноги, вони починають спочатку несміливо, а потім бігти. Знаєте, в цьому є якийсь інстинкт, коли ти босоніж в дитинстві, потрапляєш на стерню, так іти неможливо. А коли ти біжиш, ти наче летиш над нею, і ти не відчуваєш того болю. Да. Попри вашу занятість, сьогодні є можливість бачитися родиною, сім'єю? Це у вас вдома? Це, як правило, раз в тиждень у нас вдома збирається родина, дружина готує. От, я роздаю наряди. І скажу вам відверто, якщо я в Києві, я намагаюся додому потрапити десь під 13-ту годину, коли мені телефонують і кажуть, ми вже тут все приготували, коли ти будеш. А після наряди того, виконали. Да, а після того вже там спілкування з внуками. Я весь час мріяв, щоб була велика родина, знаєте, щоб жили в одній оселі, щоб спілкувалися, якось бачили, як росте зміна. Можливо, це, що начитався літератури, коли раніше були великі родини, коли було спілкування. Ну, смски і телефони, вони ж не замінять реального життя. От. Хоча я скажу, що я не просто десь там в засаді сиджу, я після церкви їду на книжковий ринок. Мене там всі знають, я спілкуюсь з людьми. Деяким підказую, що треба прибрати книжку, бо вона під забороною. Хоча вже давно вона там прочитана мною, і я не бачу підстав для заборони. Скажіть, будь ласка, якийсь чиновник повинен мені і
подібним, як мені, да, робити приписи, що я маю читати, що не маю читати. Чим ми тоді вирізняємося від радянських часів, коли визначали, що дозволено, а що заборонено? Людина повинна думати. А коли людина думає, її обставити, обвести, обхитрити, да, навіяти щось, дуже важко. Ваша мама, ви кажете, залишається там, на батьківщині, в своїй хаті, до столиці їхати і досі не хоче? Ну, колись була спроба у нас, коли батько був живий, вони 2 дні побули, вранці речі зібрані. Вони тут не можуть, я їх розумію. Ви знаєте, я в Києві 73-го року, але я не приріс до Києва. Лелеки повертаються додому. Я думаю, кожен повертається додому. Я будь-яку нагоду використовую, щоб поїхати. Ви знаєте, я вже знаю, мабуть, кожен метр дороги цієї, скільки виїздив. І я вже так подумки, от я зараз зайду, що я буду робити, з ким я буду спілкуватися. Раніше, ви знаєте, коли я додому їхав, то біля магазину, біля буфету вже збиралася група людей. Я завжди виходив. Це були ті люди, з якими я вчився, хлопці. Переважно пригощав їх, спілкувався з ними. Бо я розумів, що я був такий, як вони. Просто зірка до мене повернулася щасливою стороною. Вони залишились людьми. Вони працюють, в них по-іншому склали життя. Але ми, за великим рахунком, всі однакові. Всі однакові. Зараз вже матері нема здоров'я там готувати. Раніше були такі моменти, не встигну я приїхати, начальство вже із Житомира, з Новограда, з міста, із району. Стоять потім мої рідні близькі осторонь, а я повинен тут пригощати накривати стіл. Да, начальників. Я після того зрозумів і просив, щоб не приїжджали. Деякі стояли біля собачої будки, а потім, коли у них з'явився шанс реваншувати, вони почали боротися із родиною, хоча, вибачте, м'їли з рук. Я мушу вам сказати, що деякі люди, які у політики вчора були, да, вчора які були, вони виросли в мене на диванах, в адміністрації президента, у Верховній Раді України. Всі це знають. А коли дорвалися до найвищої влади, вони почали мстити за те, що я знаю слабкість цих людей, знаю масштаб цих людей, їх рівень. І вони хотіли показати, які вони в цьому плані круті, для них нічого немає. Почали знищувати мою родину, хоча я повинен сказати, що ми служили і служимо державі, знаєте, так як насторожі стоїмо. Звичайно, ми помилялись. Мені можна дорікати дуже багато. Да, і помилок я припускався, але ніхто не скаже, що я щось цієї держави взяв. От я зараз, коли зустрічаюсь з тими людьми, да, яких я свій час там підтримував, допомагав їм, бачу, які в них розкішні офіси, бачу, які в них умови. Але ж багато людей думає, що це ж і в Литвина таке саме, да? Бо ті взагалі були ніхто, і що вони мають. Але я інколи думаю для себе, що краще грішний бути, лучше грішний бути, чим грішним слить. Але багато хто не може зрозуміти одного, що я виріс зовсім іншій системі координат. Ми навіть якщо і хотіли, ми боялись. Ми знали, що цього не можна. Цього не можна. Нам батьки казали, що чужим ти не забагатієш. Не розживешся на чужому. Да. І змінити себе, зустрітись за столом, посидіти, вибачте мені, скажу відверто, випити, да? Це не проблема. Але щоб щось взяти і сказати, ти мені принеси, ні.
Ну от зараз залишились друзі в політиці? Чи ті ваші телефони, які тоді в ті часи, коли ви мали більше можливостей, були в адміністрації президента, були головою Верховної Ради, я впевнена, що вони не змовкали. Вони були червоні від телефонних дзвінків. Що зараз? Знаєте, в мене було правило, коли я тільки повертався додому, я до телефонів не підходив. Я тоді був під цілодобовою охороною. Зміна жила поруч. Якщо щось трапиться, надзвичайна подія, вони мені передадуть. А все інше, я розумів, це намагання зафіксувати свою присутність. Я радію від того, що зараз немає шквалу цих дзвінків. У мене там, де я проживаю, стояли всі види урядового зв'язку. Знаєте, так трапило, що періодично повідомляли, що кабель вкрали, зв'язку тимчасово не буде. Це ж кабель, який знаходиться під охороною, весь спецзв'язок. Після того воно відновлено, телефони включали. А був такий один момент, коли сказали, що вони повинні прийти і перевірити цей весь зв'язок, як він працює. Дружина відповіла: хай вони дзвонять мені, я підійду до телефону, скажу, нормальний зв'язок чи ненормальний. Після того вони сказали, що ні, то ми ж тоді не будемо включати цей зв'язок. Я розумів, що їм потрібно зайти до оселі, перевірити, чи працює система прослуховування нормально, окрім всього іншого. Я сказав, що не потрібно мені цих всіх ваших зв'язків. Кому я буду потрібен, мене то і так знайде. Я щасливий від того. Ви знаєте, я постійно собі нагадував, що в житті немає нічого постійного. Що треба бути готовим до різних перипетій долі. І в мене не було того, щоб, що я бачив деяких політиків, які казяться, бісяться від того, що їм люди відмовили в довір'ї або через те, що в них змінилося посадове становище. Бо я коли спостерігав, як президент Порошенко бігав і ледь не повторював слова Сталіна: «Не стане мене, і вас, імперіалісти, передушать, як щенят». Це він говорив своїм соратникам. А Порошенко слово «імперіалісти» мав замінити на слово «Путіна», що Путін вас всіх передушить. Ви ж мене оберіть. Да. Треба розуміти, що є різні часи. Головне – залишатись людиною. Володимир Михайлович, от минулого разу ми з вами зустрічалися. Ви, як народний депутат, були членом групи «Воля народу». Уже більше року ви позафракційний народний депутат. Чому змінили свій статус? Так краще висловлювати свою позицію, висловлювати свої думки, бути незалежним. Ви знаєте, в Верховній Раді, в принципі, да, погано, коли ти не в зграї товаришів. Бо ти не можеш отримати слово для виступу. Особливо, коли деякі люди намагаються в такий спосіб показати, як вони беруть реванш щодо тебе. І не помічають, коли ти піднімаєш руку, просиш слова. Ви ж розумієте, що я ніколи дурниці не скажу. Ця група має свою історію. І коли вибори відбулися в 2014 році, ми з Ігорем Єремєєвим зберегли цей кістяк. Зберегли цю групу депутатів-мажоритарників. Це переважно молоді, динамічні були депутати. Я написав всі необхідні документи власноруч. Ви знаєте, нас всі люблять говорити, а сісти оформити дуже важко. І група також тримала позицію. Коли трагічно загинув Ігор, він для мене був як молодший брат. І я побачив, що цю групу перетягують на
на роль слуги, обслуговування або додатку, придатку до БПП. Тоді ж було модно, всі побігли в БПП. У нас тут бігли всі в партії регіонів, а тепер бігли, потім бігли в БПП. Особливо бачив це на районному, на обласному рівні. Я казав там людям, а куди ви будете бігти наступного разу? Ну, зараз я так розумію, що всі хочуть бути слугами народу. Я сказав, що я не знаю, скільки мені Бог відвів життя, я не можу припускатись помилок. Можливо, ви вважаєте, що ви молоді, у вас запас ходу великий. Ви можете робити помилки, їх виправляти. Я цього собі допустити не можу. І я не можу підтримувати ті рішення, які я вважаю абсолютно аморальними. Переповнена була часу. Першою краплею було те, що в 2014 році одним махом при прийнятті бюджету проголосували і відмінили 104 закони, які мали соціальний вимір. Тобто забрали соціальні завоювання в людей. І я сказав, якщо буде тривати і далі, нам не по дорозі. І коли Ігор загинув, це вже 3 роки буде, в серпні місяці, я, не піднімаючи там жодних якихось скандалів, з'ясувань стосунків, це для мене ускладнення, бо мені інколи доводиться просити інші фракції, щоб вони мені передали слово, коли мені треба прокричати про ту чи іншу проблему, яка просто пече людям нестерпно. І щоб почули, що люди не закинуті і не забуті. Партії узгрупували владу в парламенті. Більше того, вони прийняли абсолютно аморальний, антидемократичний закон про те, щоб себе фінансувати. І за 2 останні роки вони на себе коханих, я маю на ті, що у Верховній Раді, виділили 1 200 000 000 гривень. І вони тепер сидять у телевізорі, у них є гроші на рекламу і закохують в себе людей. А до речі, як ви голосували тоді, коли були двічі головою Верховної Ради України? Я практично не голосував, але коли було принципове рішення і потрібно було контроверсійне рішення, показати приклад, що ти не ховаєшся за спиною, я натискав кнопку. Я взагалі вважаю, що голова Верховної Ради не повинен голосувати, він же позафракційний, він повинен бути об'єднуючим чинником, а не примушувати в свій спосіб підштовхувати до голосування. Хоча, скажу, у мене були слова, до яких я, або фрази, до яких я вдавався, коли потрібно прийняти рішення. Ну, наприклад, коли я ставив питання на розгляд і говорив, прошу голосувати, всі, хто знали, знали, що треба голосувати. А коли я говорив, прошу визначатися, це означало, що я дуже не хочу, щоб це рішення пройшло, бо я бачу, що в такий спосіб Кабінет міністрів продавлює, протискує комфортні собі умови, які йдуть на шкоду людям. Але іноді доводилося дуже просити колег народних депутатів. Шановні колеги, я все чую, зараз робимо. Одну хвилиночку. Я дайте мені займатися своєю справою. Шановні колеги, спокійно, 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 спокійно. Я прошу вас, спокійно. Час для крику закінчився для всіх. Не треба руйнувати парламент. Усе. Шановні колеги, я прошу спокійно. Давайте по одній хвилині від фракції, будь ласка. Я вас прошу. Не кричіть, будь ласка. Перед голосуванням, підводячи підсумки, я тільки одне скажу. Як би тут не вправлялися, хаосу посіяти ніхто нікому не дозволить. Управляйтесь! Ніхто не дозволить. Країна буде працювати. Все. Доводилось просити, але я ніколи по 20 разів не ставив на голосування. Коли питання не проходило, я казав, ви можете внести його ще раз. Є такі тонкощі, згідно з якими питання, яке провалене, воно не може розглядатись знову на одній тій же сесії. Але можна змінити назву закону, да? Залишивши по суті те, що є, але внести. Я казав, працюйте. Але не можна так робити, це дискредитує власне парламент. Парламент – це традиція.
І всі знали, що в середу парламент працює, в п'ятницю парламент працює, а зараз фактично зробили собі додаткові вихідні, середа і п'ятниця. Ну і час від часу, особливо журналісти та й самі депутати говорять про те, що треба карати народних депутатів за прогули, що виглядає досить дивно. А от судячи з інформації, яку подають соціальні мережі, громадські організації, які відстежують роботу народних депутатів, то саме Володимир Литвин визначається особливою дисципліною на роботі Верховної Ради України. Це вам теж передалося від батьків? Дисципліна, відповідальність? Не тільки від батьків, а це те трудове життя, яке я прожив. Я пройшов, вважаю, непогану школу. Якщо ти присвячуєш себе чомусь, ти повинен працювати. Да, мені інколи важко, я себе тримаю так от, коли йдуся на невігластво в Верховній Раді. Я вам скажу так, що в Верховній Раді, що найбільше, це оптимістично дуже показник, 5% людей гортає закони. Всі інші їх абсолютно не читають. Інколи йдуть на трибуну і питають, а що за питання розглядається, і починають демонструвати любов до народу і крити всіх останніми словами. Розумієте, мене це дивує, який приклад подає Верховна Рада, коли там виходять і кажуть, ви всі скотиняки, мерзотники, да? Держиморди, як правило, говорять люди, на яких ніде тавра ставити. А по-друге, можна собі уявити, що в школі вчителі збираються учительські один одному останніми словами називати. Як буде цей працювати колектив? Якщо тебе не влаштовує цей колектив, зроби, як Вакарчук у свій час, написав заяву, пішов з Верховної Ради. Але ти відповідай за себе, не читай лекції і моралі іншим. Ти демонструй своїм прикладом, що ти служиш людям. Не патетично, а просто практично, що ти служиш людям. Кожен буде робити свою роботу, і не треба один одного вчити. Я в жодному парламенті світу не бачив, щоб один одного повчали і цинічно, принизливо давали оцінки. Я не бачив в жодному парламенті світу, коли відбувається інавгурація, і людина, яка складає присягу на вірність українському народу, розказує, що всі мерзотники, всі свині. Можливо, так воно і є, але для цього є інший час. Коли треба зібратися і сказати, от ми йдемо так, оце завдання, треба його прийняти, люди мене підтримують. А знаєте, в нас немає відповідальності за сказане. Отака, знаєте, люди без прив'язі, розгнуздані, і несуть ахінею, і в мене таке відчуття, я там з деякими людьми побачив, що вона має право на життя, гості, які поприїжджали до нас на цю урочисту подію, кажуть, а ми не зрозуміли, що у вас за держава, що у вас за країна, коли ви один одного опльовуєте в той момент, коли не можна цього робити. Мені було соромно, скажімо, перед деякими людьми, яких я давно знав, які ми працювали спільно. Вони були лідерами парламентів, да, і я з ними зустрічався. Ви потужний політик, дипломат, такий майстерний перемовник. Свого часу ви помирили двох Вікторів, Віктора Ющенка, Віктора Януковича. І у підсумку найвище звання – це Герой України, яке ви отримали. Досвід роботи попередній, ваша така от житейська мудрість, ну, давали вам можливості вирішувати надскладні питання. Якби була ваша воля і ваша можливість у 2013-2014 роках впливати на ситуацію, в країні було б все інакше? Війни не було б. Це абсолютно, правда? Я вам запевняю. Я думаю, що можна підняти мій виступ у Верховній Раді України, якщо не помиляюсь, на початку грудня. Десь до 6 грудня 2013 року, коли я сказав, звертаючись персонально до кожного лідера фракції, якщо ми не візьмемо на себе відповідальність, в країні буде величезний конфлікт. І окрім іншого сказав, якщо сподівається влада, що все розсмокчеться, стане на свої місця, нічого не розсмокчеться. Я тоді запропонував Миколі Яновичу Азарову піти у відставку.
І повинен сказати, що це було в такий спосіб. Я розмовляв телефоном із Андрієм Клюєвим і кажу, треба зараз діяти так, як вчив Макіавеллі. Різати, різати і різати. Я маю на увазі у владі. Уряд має піти у відставку. Клюєв мені каже, якраз у мене Микола Янович, ви йому скажіть це особисто. Я Миколі Яновичу сказав, Микола Янович образився і перестав зі мною розмовляти. Але я думаю, якщо він згадує цю нашу розмову, то він, очевидно, розуміє, якби він тоді пішов би відставку, спокійно жив би. Це рівнозначно, ви знаєте, як... У своїй країні. Так, да, як стверджують, що якби у 86-му році Володимир Васильович Щербицький став на чолі республіки в тому плані, сказав, що ми не допустимо першотравневої демонстрації. Коли він запропонував це Горбачову, ви знаєте, Горбачов сказав, що я заберу тебе партійний квиток. Він сказав ту правду, що є. Я думаю, він був би національним героєм. Все там інше відійшло б на другий план. Бо на моє глибоке переконання, Чорнобиль – це був той поштовх, який привів до незалежності України. Якби в 2014 році не було так, що люди гинули на вулицях, а ця зграя політиків підкрадалася до влади на чолі із Порошенком, їм потрібно було поділити владу. Повірте, Крим можна і потрібно було б утримати. Але вони ділили квоти, вони ділили посади. Якщо думали про Крим, скажімо, і про оборону, тоді б не призначали моряка, адмірала Тенюха, міністром оборони. Але це сказали квота свободи. От ми його і призначимо. Вони про квоти думали, не про країну. Я думаю, що мине час і доведеться відповідати, у тому числі керівництву Міністерства оборони, начальнику Генерального штабу Муженко, якому доповідали про Іловайський котел. Я особисто на початку серпня, повернувшись із зони АТО, побувавши в Степанівській, Савур-Могилі, в районі, да, поспілкувався з бійцями 30-ї бригади, які мені говорили, що нас затягують в котел, що будуть трагічні події. Повернувся в Київ, пробився до Петра Порошенка і йому про це розповів. У відповідь почув крик, істерику, про те, що вся 30-та бригада, а вона в Новоград-Волинському дислокується, це зрадники, боягузи і дезертири. А от Муженко веде правильну лінію. І коли вони 24 і 23 числа замивали зірки чергові, звання, а люди були в оточенні, вони це все знали. І на всі доповіді в них була відповідь. Не сійте паніку, я не кажу там про нецензурну лексику. А потім почали шукати вони у цьому плані винних. Це ще буде час, щоб розповісти, як вони пропонували. Ви помовчіть, воно все пройде і буде у нас все нормально. Вони персонально відповідають за те, що загинули люди. При в'їзді в місто Новоград-Волинський стоїть пам'ятник. Ми його спорудили для тих, хто загинув в АТО. 150 прізвищ. Хто за це буде відповідати? Хто? І вони повинні відповісти, чому люди загинули. І чому вони крадуть на війні. Крадуть на війні. Це я хотів би уявити, якби під час Другої світової війни лідери країн антигітлерівської коаліції крали на оборонних відомствах. Так розірвали б люди. Минулого разу ми з вами говорили, і тоді мені видалося, що ви почуваєтесь досить самотнім в українській політиці. І ви тоді підтвердили, що це так. За ці роки щось змінилось? Я вам скажу, в мене є оті люди, з якими ми залишилися однодумцями, друзями. Ви знаєте, коли в мене є час, ми зустрічаємось, спілкуємося. Це, як правило, представники наукового середовища. Я черпаю від них, знаєте, це підживлення інтелектуальне.
оскільки політика виснажує, людина йде в тираж, вона повторює банальності і думає, що вона розумна. А це далеко не так. Я дізнаюся, які є новинки літератури. Намагаюся читати все. Я читаю все. В багатьох випадках мені це все може не подобатись. Коли в мене є час, я пишу. От, я завершив величезну роботу, я вже сказав. Боюся своєї власної сміливості, бо це буде образа, але я для себе думаю, що на правду ображатися не можна. Так, да, можна сказати, що там присутній елемент такого емоційного свавілля, що я з своєї точки зору трактую ту чи іншу людину, там її дії, але я намагаюся підкріпити документами, посиланнями, цитатами, оцінками інших людей. Бо я переконаний, те, що написано на свіжий такий погляд, воно, як правило, передає цей драматизм цієї епохи. Да, я відчуваюся самотнім, я відчуваю себе незапитаним. Да, я розумію, що інколи навіть в сесійній залі там бояться до мене підходити, думають, що я демонструю якусь непоступливість. Я не розхристаний. Я не розхристаний. Я такий, який... Можливо, бояться, тому що поважають? Ні, ви розумієте, я не давав приводи для того, щоб вони боялися. От інколи говорять там в сесійній залі. Корупція, проплачують за певні голосування і таке інше. Я жартома кажу, слухайте, а чому до мене ніхто не підійшов? Чому вам не пропонують? Я жартую, кажу, я відкритий для діалогу. Мабуть, не підходять, бачать якась така зовнішня ця броня. Ну, не підходять чому? Бо знають, очевидно, мою позицію. Всього в цьому житті не загарбаєш, а все, що незаконно, воно не на користь. На користь не піде. Хоча, повинен сказати, що Верховна Рада – фура. Це говорить про те, що суспільство… Але хвороба – це виліковна? Має зробити, щоб було оздоровлення. На превеликий жаль, я бачу, що лідери, або ті, які називаються політичною елітою, вони хочуть пристосувати законодавство, щоб вирішити свою проблему. В тому числі виборче законодавство. Не для того, щоб дати шанс суспільству, обирати, а не голосувати. Ви сказали, що ваші колеги, народні депутати, відчувають якусь броню, якесь невдоволення, дивлячись на вас. І це справді так. І всім нам видається, коли ви проходите повз журналістів, йдете реєструватись у кулуарах Верховної Ради України. І от я теж іноді думаю, що у тій голові у Володимира Литвина. От. Я... От зараз посміхнулись приємно. Я люблю... посміхатись, люблю гумор, люблю спілкування. Питання в тім, що ви розумієте, я ж не буду там підбігати і казати, ви знаєте, запитайте щось в мене, мені щось тут така ж розповісти я вам хочу. Я розумію, що є політики, які заряжені, які зарядили, які в тренді, яких ведуть олігархи. Коли мене якось запитали, а чого ж ваша партія не бере участь там у виборах, я жартома сказав, ви знаєте, олігархів стало менше. Вони розібрали собі вже всі політичні проекти, нам не дісталося. От. І я розумію всі ці установки, повірте, я бачу, інколи відчуваю, але нічого ти сказати ж не можеш. Таке життя. Воювати, демонструвати фронту, я не бачу жодного резону. Як ти робиш перше рішення, ти повинен подумати, а яка буде реакція на наступне рішення. От я так дивлюся, у нас зараз рішення приймаються методом тику. А що буде далі? Ніхто ж не хоче прорахувати. Тому буду тепер реагувати на зауваження, більше посміхатися. От бачите, як вас зачепило, як кажуть, заживе. Таке зауваження, таке власне спостереження. У кожного з нас, і ви про це говорили, і говорите, є явні недоліки, є й приховані. Ми себе критикуємо,
нас критикують. Це можна сказати стосовно будь-кого з нас. Так. Від того ми хворіємо, болить серце, щемить душа, з'являються шрами на серці. У вас оцей період, він минає, оці шрами, вони затягуються? Ні. Якби сонячно було в Україні, це не патетика. Смітьте, я Поліщук, я живу відчуттям от своєї землі. Мені соромо, мене душить образа, чому ми в такому жалюгідному стані? Чому на нас так дивляться за межами України, як на країну клієнта, яка перебуває на утриманні, щось просить? Чому нас тримають весь час в сінях? Да? Можна світською мовою сказати, в передпокої, а в світлицю не пускають, там, європейську і таке інше. Чому в нас домінують ті люди, яким краще б помовчати? Да? От. Чому ми весь час вибираємо гірше? Ми не вибираємо життя, ми вибираємо страждання. От ми наче б обрали, через деякий період починаємо страждати. Хоча я розумію, що ці слова адресую на свою адресу. Бо я коли приїжджаю додому, коли політичні кампанії, мене питають, за кого? Я говорю, давайте за цю людину. Минає півроку, мене запитують, а що ти нам сказав? А ми ж послухали. Да. І я вам скажу, так буває кожного разу. От ти віриш, бо не можна апріорі не довіряти людям. А потім виявляється, що ми в черговий раз прорахувалися. Я хочу, щоб ми вийшли... Наступили на одні й ті ж граблі. Да. Щоб ми вийшли на слупову дорогу. Щоб нас поважали, щоб коли бачать український паспорт, то ставили до нас справді як до європейців, а не так от в другу чергу не запитували, а чи є у вас засоби для існування, коли ви в'їжджаєте в європейські чи інші країни. Яке майбутнє Полісся? Я не випадково вжила таке словосполучення, тому що таку назву має ваш фонд, а він один із найстарших, можливо, навіть і в Україні. Ну, я вам скажу, відносно фонду, він був призначений для того, щоб діти і люди, які вже відслужили і потребують підтримки. І ми цю роботу проводили. Тут обстеження, автобус спеціально, лікарі, які виїжджали по кожному населеному пункту. Людина ж не може дістатися. Да? Після того вже формувалася якась допомога. Діти – це конкурси, іноземні мови. Це підтримка дітей, бо я не кажу талановитих. Неталановитих дітей немає, просто відсутня увага. Але коли почалися події, це 14-й рік, війна, зусилля фонду ми переключили на допомогу нашим військовим. У нас Новоград-Волинський – це військове містечко. Бригада, розвідбатальйон, батальйон забезпечення, саперний понтонний полк і таке інше. І це... охоплює не лише райони, які належать до вашого округу. Звичайно. Бо люди, що служать, починаючи від шоломів і закінчуючи питною водою. А який я сказав, загибли, бо поки державна допомога надходила, ми надавали грошову допомогу сім'ям загиблих. Сім'я поранених, скалічених у нас порядка 2000. 7,5 тисячі учасників бойових дій. Це тільки в одному містечку, де 57 тисяч. Я не кажу про ветеранів і таке інше. І от зараз в цьому плані з фондом ми переживаємо от таку метаморфозу. І для мене головне зараз це проведення і завершення роботи щодо створення програми пріоритетного розвитку Полісся, яка була прийнята як закон. Це дуже величезна робота, до якої ми намагаємося залучити економістів, да, підприємців, щоб нам мати цілісне, повне уявлення, в тому числі вчених,
тому числі істориків, яка перспектива, скажімо, хмелярства? От я ж хотіла сказати, які визначили пріоритети. Яка перспектива льонарства? Наскільки буде запит на цю продукцію? Чи ринки вже всі поділені? Розумієте, бо не можна буде повертатись до того, що не дасть людям можливості економічного розвитку. Це вода, це дороги, це транспортне сполучення. Тобто це цілісне бачення того, що необхідно зробити. Ну, наприклад, якщо у нас фіскальні органи виконують план, і вони цей план перевиконали, то те, що від перевиконання плану, має йти на дороги. Бачень, проблем багато, мушу тільки з прикрістю констатувати, що депутати, які мають якісь корені в Житомирській області, навдивовиж, не сконсолідовані, не організовані. Більше того, буває так, коли ти щось вибиваєш і пробиваєш, це викликає якісь сцени заздрощів. Я сподіваюся, що люди оберуть тих, які б могли виступати єдиною командою, робити єдину потрібну справу. Буде добре на Житомирщині, краще стане в Україні. Краще стане в кожній сім'ї, в родині, краще буде на Житомирщині. Я думаю, цей принцип, він дасть позитивний результат. Ну ви ж будете балотуватися, бо стільки зроблено, і ви маєте завершувати оці головні, ключові, є певна програма, і люди сподіваються на вас. Ну, справа тім... Вони йдуть як до Бога. Справа тім, побачимо, як жартують інколи, Ростин покаже. Я категорично не приймаю цих партій, партійних списків, закриту цю систему. Я вважаю, що треба йти з людьми, просто говорити і казати. Віч на віч. А зараз я от бачу, коли бігають люди, які з'явилися на цих на 40-50 днів, 5 років, і ще їх не бачив. Я якось, виступаючи в Верховній Раді, сказав, коли буревій пронісся над двома районами Житомирської області, трьома навіть, Олевський район, третій, от, я кажу, за свій округ, 150 будівель постраждали, знесло покрівлю, то я там серед людей не бачив політичних партій. Були тільки люди небайдужі, які допомагали і допомагають зараз. Знаєте, я навіть таке от бачу для себе ключове гасло – свої ближчі, свої найближчі. І це не якийсь, знаєте, вузький такий підхід. Якщо ми будемо, кожен так буде розуміти, що давайте не загальне щастя говорити, да? А от тут зробимо, поруч зроблять люди, і потім побачимо, що є результат. От свої ближчі, давайте будемо робити для тих, кому ми зобов'язані робити. Якщо це кожен так буде чинити, повірте, ситуація кардинально зміниться. Можливостей в країні для цього є. Не вистачає мізків і відповідальності, і совісті у влади. А, до речі, ваша сім'я вам допомагає, особливо син Іван? Я знаю, що він свого часу балотувався в сусідньому окрузі, але, очевидно, десь не допрацював. Можливо, ви йому чогось не підказали, не доказали? Я... не втручаю в життя дітей. Він, коли балотувався, був якраз в зоні АТО. От не хотів про це говорити, а просто по документах проходив як фізична особа-підприємець. Тоді, ви знаєте, як було модно бікборди розвішати з автоматом в шоломі, і результат одразу був гарантований. Цього не робили. Займається справою, займається сім'єю. Він продовжує допомагати людям в Житомирській області. Зокрема, це його програма медичне обстеження, диспансеризація людей і низка інших таких заходів, які роблять спокійно, без якихось гучних криків. Ну, скажімо, коли в 30-й бригаді потрібен був реанімаційний автомобіль, да? Ми ж там не кричали на всю країну. Привезли повністю обладнаний імпортний автомобіль Volkswagen. І коли там деякі депутати в Палаці культури виступали, розповідали, які вони захисники вітчизни, мені залишалось лише одне – вийти на сцену і сказати: «Люди добрі, давайте від вашого імені».
коли закінчиться цей захід, вийдемо всі разом на вулицю і вручимо реанімаційний автомобіль нашим воїнам, нашим захисникам. І ми це зробили. І ми ж ніде ж не написували, що ви нам хтось зобов'язаний. Ну, люди бачать, знають, вони оцінюють. Ви знаєте, давайте не будемо наперед тішатися. Люди живуть своїм життям, у них вистачає безліч проблем. А на будь-якій політичній кампанії все залежить від того, хто останній обіжить. Да? Бо люди ж звикають до тебе. Доброго. Да. Він є, він буде, він прибіжить на поміч. Ну, скажімо, в школі впала покрівля, прибіг, зробив клуб. Як впала покрівля, да, зробив. Їхали заробітчани наші. Це декілька років тому назад було. Страшенна аварія. Люди загинули, люди були скалічені. Хто прийде, допоможе? Я розумію ці сім'ї. Я розумію цих людей. Треба серед них жити, треба їх відчувати. Тоді, я думаю, серце буде більш відкрите у кожного. Ну і ви не сказали про сім'ю своєї доньки? Вони живуть своїм життям тут, у Києві? Так, вони живуть, і син живе в Україні з сім'єю, і донька. У нас, чесно кажучи, були розмови. Можливо, знайти себе, тим більше у них немає жодних бар'єрів. У молоді немає бар'єрів, мовних, психологічних, да, будь-яких. Вони просто, наша молодь вся, да, я беру, це діти світу. Але вони сказали, ми будемо жити тут. Я щиро тішусь, що в них є в сім'ях розуміння, що вони повинні бути в Україні. Вони їх діти. Бо ми ж одна родина. Десь вичитала, що ви сказали, що з роками мені все більше подобається моя дружина. Ну, знаєте, раніше було таке, чоловіки, коли між собою говорили. Що, був період, що не звертали уваги на деякі речі? Ні, так, так один мені якось сказав, запам'ятав ці слова, каже, я раніше чекав, коли дружина поїде до матері в село картоплю саджати чи копати, а зараз, каже, не можу дочекатись, коли вона повернеться. Звичайно, треба прожити життя, щоб відчути, що Бог, мені бачиться, що Бог парує. І на все життя. У молоді це відбувається дещо інакше. Це може бути трагедією для батьків. Можливо, ми виховані в такому старорежимному дусі, але мені здається... Що як не складається, але сім'я має бути. Ну, я вам скажу... Треба терпіти. Не треба... Це велике мистецтво. Розумієте, велике мистецтво. От інколи вранці, там, може, йдеш на роботу і сказати, дружині, ти в мене найкраща. Але чоловіки будуть думати і не скажуть це слово. Ми, знаєте, скупі на добрі слова. Ми заряжені негативом постійно. От, а навчитись жити – це велике мистецтво. Я щасливий, що в мене дружина цим мистецтвом досконало володіє, бо я дуже складна і, очевидно, внутрішньо суперечлива людина. Коли мені погано, на мені все написано. Але я щасливий, що так доля склалася. В нашій сім'ї ніколи не було прийнятим казати один одному «я тебе люблю» чи якісь такі дуже лагідні речі. Ну, так склалося. Але це не означає, що ми їх не відчуваємо. От, і тому я, мені це інколи дуже важко дається сказати татові якісь такі теплі слова. Тому хочеться не просто говорити, бо це слова, хочеться, щоб він це відчував. А
наразі ще м'яч ганяєте? О, я намагаюся грати в футбол, волейбол. Зараз в мене нове не захоплення, а вимушено в зв'язку з травмою коліна. Це скандинавська ходьба. Десь 6 кілометрів. І плавання. Плавання щодня влітку в відкритому водоймі, в залежності від часу, від півгодини до години. І ще одне – це підтягування. Підтягування на турніку. От, коли до мене приїжджають там діти, я кажу так, на турнік. На турнік всі. На турнік, да. Ну, різні. Треба тримати себе в формі. Да. Бо не можеш поруч з дружиною йти, так знаєте. Шкутиль гач, хочу сказати. Да. В команді, яку ми сьогодні розірвали, як цуцик фуфайку, фіскульт! Так не летить, гей, літа, зачекайте на мить, та зникаєте ви, мов крізь пальці вода. Навіть, я вам скажу так, що мені запали в душу на все життя слова, був такий академік Фролькіс, дуже інтелектуальна людина, він казав, цитую, «Ніщо так не старить, як желання старіти». От, і треба просто завжди жити. Людина може жити набагато більше, все залежить від її внутрішнього стану. А ми люди істоти розумні, ми повинні робити все, щоб продовжувалось життя на цій землі, наш рід продовжувався, щоб українство не переводилось. Володимире Михайловичу, останнє запитання будемо завершувати. За кого ви голосували на президентських виборах? Чому я питаю? Тому що від цього залежить і ваш успіх, як народного депутата, успіх наш і, зрештою, майбутнього України. Відверто. Проти Порошенка. Зрозуміла відповідь. Проти Порошенка. Я написав був, правда, я розумію, що нажив додатково ворогів. Мені радили не публікувати. Деякі сайти, які славляться просунутістю і своєю відкритістю і демократичністю, відмовилися це публікувати. Називалось матеріал так, що без України Порошенко не пропаде, це з Порошенком Україна пропаде. Потім довелося змінити цю назву. Це той факт, коли починаєш свою власну сміливість відкликати, щоб це не було образи. Я дуже добре знаю його сходження. Знаєте, що головне? Мені бачиться, ми коли оцінюємо політиків, особливо перших осіб, ми говоримо про результат. Але ми повинні сказати, чому вони такими стали, чому вони такі рішення приймають. Все заховано в місці народження, проживання, середовище, батьки, школа, освіта. Вона закладає, якщо ми будемо це знати і мати повну картину, ми прорахуємо практичні дії і наслідки від цих дій кожного політика. Це складно, але я намагався це зробити, описуючи їхнє життя. Працював в архівах. Я думаю, що вони далеко не завжди будуть погоджуватись з тим, що написано і сказано. Але це підтверджується документами. Деякі з них документи зачистили. Їх немає, хоча, скажімо, особова справа студента, згідно закону, має зберігатися 75 років. А деякі з них, ви не знайдете справу. Зникли? Ну, вони вміло попрацювали. Дякую, Володимире Михайловичу. Ви бачите, впродовж нашої розмови я практично мовчала, аби дати можливість вам
висловити всі свої відвертості, свої откровення, а мені було просто цікаво. І задоволенням слухала вас як розумного чоловіка, мудрого і потужного політика. І, звісно, принагідно, не можу би не подякувати за те, що свого часу ви долучилися і до розвитку нашого телеканалу «Рада», багато допомагали нам. За це вам щиро дякую. Ну, а нашим телечам хочу нагадати, що в рамках проєкту «Откровення» ми спілкувалися з народним депутатом України, двічі головою Верховної Ради України, героєм України Володимиром Литвином. Всього найкращого і до наступної зустрічі. Боже, дай Боже вам здоров'я, щоб ви ще жили. І дай Боже, щоб мати жила, щоб ви до нас приїжджали. Ми дуже раді, ви нас поставили на ноги. Дай Боже вам усього доброго. Не тільки нас, а дивіться, Слобода, пішла Хвидерівка, пішла Романовка з газом.